Доброго дня, хлопчики та дівчатка! Настала пора року осінь. Восени жовтіють листочки на деревах і тихо опадають на землю, стає холодніше. Осінь дарує нам не тільки овочі та фрукти, а ще й радує нас чарівними осінніми квітами. Ой, хтось стукає! Це зайчик! Зайчик, доброго дня! А чому ти такий сумний? Я побачив гарні квіточки на квітнику, але я не знаю, як вони називаються. Дітки, давайте допоможемо зайчику дізнатися про осінні квіточки. Ці квіти називаються чорнобривці. Вони такі гарні, ростуть низенько, листячко тонке, квітки невеличкі, добре пахнуть, невибагливі, різнокольорові. А це айстри, вони схожі на зірку. Квіти бувають великі та маленькі. Айстра ніжна, чарівна, вражає багатством кольорів. А ця квітка – жоржина. У неї цупке стебло, зелені листочки, квіти її крупні, важкі, округлі, мов сонечко, різнокольорові. Жоржини полюбляють рости там, де багато сонця, але бояться морозів. Зайчик, ти запам'ятав, як називаються наші квіти? Так, дякую вам, діти, за допомогу. Дітки, а ми з зайчиком з вами прощаємось. До побачення!